Дивіться, от пан Кудрицький зараз, бачите, в інтерв'ю сказав, що у нас, окрім об'єктів «Укренерго», жоден інший об'єкт не забезпечений рівнем другого захистом другого рівня. Це захист, який передбачає захист від падіння уламків ракет і влучання дронів. А отут питання, а скільки у нас об'єктів, які є в підпорядкуванні «Укренерго», а які не є? І що це за об'єкти? В чиєму, під чиєю вони юрисдикцією знаходяться? Дякую. Ну, давайте, ми ж вже люди з досвідом, ми маємо аналізувати, хто там що говорить, коли говорить. Да? Бо тут, на жаль, в останніх там інтерв'ю і заявах пана Кудрицького, безумовно, багато політики, більше, ніж здорового глузду. І, безумовно, якісь емоції людини, яку звільнили, він може не задоволений бути. До речі, я вважаю, що, може, як на мене, його і не треба було в цій ситуації звільняти. Бо, ну, це ще раз, це рішення найвищого керівництва країни, і рішення це прийнято. І тому в мене от перше запитання. А чому пан Кудрицький про це не говорив, коли був на посаді? Такі гучні заяви, да? А чому через 5 днів після звільнення? Ну чому ж він раніше не говорив про це? На комітеті міг би сказати нам, да, там завжди, навіть в закритому режимі такі гучні заяви. Но він чогось це не робив. І я хочу першу його заяву, що ми будемо в будь-якому випадку без світла, спростувати. Там маніпуляція на 50%. Пояснюю чому. Тому що пан Кудрицький каже про статичну ситуацію, тобто от на сьогодні, що дійсно, якщо не буде додаватися генерації, то у нас при мінусових температурах не буде вистачати світла. Але він же чомусь не каже, що перше, Україна зараз працює разом з європейцями збільшити потужність імпорту. Ви знаєте про це, і про це Кадрі Сімпсон, європейський енергокомісар, заявила. А чим більше буде можливість імпортувати, тим більш стабільніша буде енергосистема. Це додаткова генерація, розумієте, потужні системи. І друге, ну я боюся навіть в ефірі сказати, але я вимушений про це сказати. Генерація потрошки ремонтується. Якщо Кудрицький думає, що станції, які не зруйновані, а пошкоджені, тут дуже важливо. Бо прем'єр так само 3 дні тому в своєму зустрічі з журналістами сказав, знищено. Та ні, вони пошкоджені. І вони ремонтуються. Вони потрошки, і про це далеко не завжди люди, населення знає, вони потрошки запускаються в різних там точках географії, зрозуміло чому. І саме тому, якщо буде цей процес йти, а він йде, в незалежності від Кудрицького, то і це додасть генерації. Так само, як і оцей гігават. Може, гігавата і не буде, але точно там не буде 60 мегават. Ну, щоб люди не заплутали, Кудрицький каже, що на 6% там виконано завдання президента. Розумієте? Ні, він маніпулює. Воно там буде на 60% за моїми підрахунками виконано. І ось це показує, що цей прогноз, ну, на жаль, він армагеддоном якийсь, да, там він таким залякуванням віддає. Мені це не подобається. Тепер стосовно того, хто що побудував. Ну, Кудрицький, мабуть, забув сказати, що це ж не його особиста заслуга, що вдалося Україні, державі Україна, на свою державну енергетичну компанію, системний оператор, яким є «Укренерго», залучити дуже потужну підтримку європейців, грошову, обладнанням, трансформаторами, іншим залізом, кредити залучити під державні гарантії. І оці 1,5 мільярда доларів, які залучено, ну це ж нам з вами давали, це українцям та Україні давали для того, щоб ми вистояли, розумієте? Безумовно, там керівник працював над цим, але казати, це зробив я і тільки я, ну якось по-дитячому, якось не так. Але тепер дивіться, це ж державна компанія, і зрозуміло, що в ній, по-перше, вона найбільше постраждала від ударів перших. Я нагадаю, що практично всі удари були або по підстанціях «Укренерго-трансформатора», їх там багато десятків, там під сотню умовно, да? Або били по генерації,
генерація в нас є, це теплові станції, в першу чергу, бо по атомній не били і бити не будуть. Ну, це геополітичне питання, розумієте? По атомних станціях бити не будуть. По тепловій генерації, Припільська станція, Харківська ТЕЦ-5, Київські ТЕЦ-ки, по яких били, Київські муніципальні, Трипільська державна. Інші об'єкти, приватні, того ж самого ДТЕК, скажімо, там в Дніпрі або на Західній Україні, розумієте? І вони так само постраждали. Але що їх відрізняє від Укренерго? У Укренерго було джерело, оці кошти, які власні кошти залучено було на компанію, і програма, через яку саме наєм агенція будувала об'єкти. Так ось програма наєма, виключно як державна, була спрямована на об'єкти Укренерго. Ніяких там генерації, обленерго державних та приватних, там в цих програмах не було. І тут головне ж питання інше. Всі хотіли би укріпитися, але для цього потрібні дуже великі кошти. Держава знайшла з нашого з вами бюджету, можливо, недофінансувавши збройні сили, дрони, інше там, розумієте, але віддала на укріплення, як зараз з'ясувалося, багато грошей там заморозили просто, бо їх неправильно дали. Ви знаєте, да, про що я кажу, що заморожені об'єкти, оці 22, вони не будуть добудовані ніколи. 20 мільярдів гривень заморозили просто, законсервували. Але тим не менш, кошти на державні об'єкти Укренерго знайшлися. Стосовно ось решти компаній, тут оце питання, звідки ці кошти мали би взяти ці компанії, ніхто на нього ніколи не підіймав і на нього не намагалися дати відповідь. Бо вони всі тарифні організації. І для того, щоб свої оці укріплення зробити, для цього мала би тариф зрости або ціна на електроенергію. А цього ніхто ж не допускав, щоб тримати ціну для населення стабільною. Тому тут непросте питання. Я не хочу адвокатом всіх цих компаній бути. Але ось так сміливо, як Кудрицький зараз всіх звинувачує, мені дуже це не подобається.